Слава нашому Господу! В закінченні нашого зібрання читаю я кілька місць. Слова Божого з Нового заповіту і одне старого заповіту, важливе слово. Я хотів би, щоб ми на нього звернули увагу. Перше послання апостола Петра, ми читаємо 4 розділ, таке слово. Возлюблене огненного іскушення, для іспитання вам посилаємо його, як приключення для вас странного. Не чуждайтесь, як приключення для вас странного, як ви участвуєте в Христових страданнях, радуйтесь. Друге місце Божого Слова, читаю Якова, 1 розділ, 12 вірш. Блажен чоловік, який переносить іскушення, тому що був іспитан, він отримає вінець житті, який обіцяв Господь люблячим його. 1 розділ 1 послання Петра. Даби іспитана віра ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хоч і огнем іспитуємого золота. По хвалі і честі і слави явлення Ісуса Христа. І одне місце старого заповіту я читаю. Книга чисел, 31 розділ, 23 вірш, частину вірша. І все, що проходить через огонь, проведіть через огонь, щоб оно очистилось. Кроме того, і очистительною водою должно очистить. Я хотів би нагадати те, що вже було сказано переді мною в нашому зібранні, якщо ми уважно слухали. Сестра розказала досить змістовного і гарного вірша про церкву. І суть в тому, що церква подала руку общення світові, міру, і преобразилася в образ цього міра. Дуже важливе слово було покладено через цього вірша. Тому що церква вибрана від світу, відокремлена від світу, народ святий, Господь її очистив. І проблема якраз лаодікійського періоду нашого часу в тому, що церква сьогодні старається поєднатися з світом. Брат Павлік Саган говорив за очистительну воду. І якщо ви зауважили, я прочитав, про вогонь, який також очищає. І це дуже важливо для нас. Переді мною брат говорив за правду, яка записана в Божому Слові. І мені прийшло одне місце священне писання, де написано, ну такий зміст написано, щоб можна було сказати правда. Є що подібне до правди, але то не є правда. Є правда, но не повна правда. А от щоб можна було сказати правда. Цей вірш перший про церкву. І апостол Павло до Тимофія писав, що церква є стол і утвердження істини, а в українському перекладі воно звучить підвалина правди. Це повна правда. Не найдемо ми ніде правди в світі, вона в церкві, і вона в Божому Слові, і вона сьогодні проголошується в нашому собранні. Я хотів би в закінчення зібрання перед нашою молитвою трошки пороздумувати і поєднати ось те, що ми уже прослухали. Вода служить для того, щоб людина утолила жажду, сьогодні було сказано. Вода служить для того, щоб людина могла очистити своє тіло банею водною. Ми читаємо, що Боже Слово, учення уподобляється воді. І Ісус Христос сказав, ви очищені через Слово, яке я вам проповідував. Я говорю до того, що говорив брат Павлік, що водою очищається. Але я прочитав місце Божого Слова, де апостол Петро каже, возлюбленого огняного іскушення для іспитання вам посилаємого, не чуждайтесь, як приключення для вас странного. Не чуждайтесь. Даби іспитана віра ваша оказалась драгоценнее золота гибнущого.
Огонь очищає. Я прочитав Старозаконня. Все, що очищається через вогонь, проведи через огонь. В Ветхому Заветі було сказано. Там, де полонених брали, де під час війни Старого Заповіту ми читаємо якісь здобутки, там, трофеї, то все, що очищалося через огонь, проведи через огонь. Віра наша, вона має бути іспитана. І Боже Слово каже, що блажен чоловік, який переносить іскушення, тому що був іспитан, він получить вінець житті, який обіцяв Господь любящим його. І для нас це є дуже і дуже важливо. Сьогодні тема нашого зібрання – очищення Божим Словом, водою і очищення через скорбі, страждання. Спокуси бувають, Бог допускає, але вони проходять від диявола, коли ми читаємо за Іова. Спокуси можуть бути через людей, навіть через самих близьких людей можуть бути різні спокуси. Спокуси можуть бути від нашого тіла, від вожделеній. Написано, кожен іскушається, увлікаєсь, обольщає собственною свою похотю. Але Бог допускає до нас, щоб наша віра була іспитана. Сьогодні було сказано про Авраама, який названий отцом всіх віруючих. Його віра була випробувана, іспитана. Він був вполне уверен, він не знеміг вірі. Він настільки довіряв Богу, що Бог сильний навіть із мертвих воскресити його сина. Бо він повірив, слово, яке Господь сказав, принеси в жертву Ісаака, сина твого. І нашу віру нам треба підтвердити чимось. Не на словах. Я пам'ятаю, з дитинства вчили, співали псалом. Ти кажеш всім, і я люблю Христа. Та ці слова на світі часто чути. Чи знаєш ти, що та любов свята не на словах повинна тільки бути? Подумай, перше, ніж сказати комусь, Ісуса я люблю. Віру треба доказати. Апостол Петро каже, то ви, прилагає к сьому все старання ваше, покажіть вашій вірі. Дуже багато потрібно зусиль докласти нам, щоб нашу віру було видно, щоб її підтвердити ділами. Брат Ваня говорив про правду. Ви знаєте, сьогодні ми живемо в дуже важкий час, коли правда підміняється. Написано, вони замінили істину Божою ложю. Подміна проходить. Неповна правда. Проповідується іноє Євангеліє. Так написано, що будуть люди приходити, будуть мати Боже Слово, будуть мати вигляд служителів правди, але буде поділка проїсходити. Це час, в який ми живемо. І сьогодні, навіть псалом ми співаємо, я не хочу полуправди. І сьогодні іноє Євангеліє проповідується, думку я вискажу, що життя християнина на землі ще є дуже щасливе і прекрасне. Що Господь про нас заботиться. І написано, Писання приводить, всі заботи ваші возложите на Нього. Он печеться о вас. Но деякі говорять, Господь піклується, що ні в чому недостатку не будеш мати. Чому? А все, що попросиш во ім'я Господа, ти будеш мати. Тому що ти син царя царів, тобі приналежить все. От, і ти повинен мати великі здобутки і так далі. Але це не є правда євангельська. Євангельська правда в тому полягає, Ісус Христос сказав, в мірі будете мати скорб. Правда полягає в тому, що Христос сказав, хто хоче йти за мною, то він має пройти через тісні ворота, йти вузькою стежкою
і має нести, в українському перекладі звучить, щоденного Христа. Щоденного. Хто не бере Христа свого в російському, а в українському щоденного Христа. Не може йти, не може досягнути ці цілі, не може бути моїм учеником. Оце Божа правда. Слідування за Господом пов'язано з великими труднощами. Іспитання можуть бути фізичні, іспитання можуть бути духовні. Фізичні іспитання – це бувають хвороби, це бувають різні переживання в нас в житті, різні випадки, і ми маємо якісь фізичні страдання. Є духовні страдання, про які Христос сказав: «Душа моя скорбить смертельно» в великих переживаннях. І Господь з ціллю допускає це до нас, щоб нашу віру випровадити, щоб нас преобразити. Ви знаєте, мені доводилося бачити, як золото плавлять. Як срібло, не знаю. Я думаю, що, мабуть, ваше срібло, я не знаю. Но золото, я бачу, в природі золото, я бачив таке природне золото, яке здобувають, воно таке форми різної має, таке коряве, воно не є таке блискуче, воно ні. І його плавлять, от, його плавлять. Я був зубного техніка і бачив, як це робили. Колись була така мода чи попит на золото, ставили на зубах і так далі. І він плавить його, і не дуже аж висока температура. На цеглину поклав, сопло вогня направив, і весь шлак він відокремлюється. І з чим більше плавлять, тим проба висока його. Воно чисте робиться. Даби іспитана віра ваша оказалась драгоценніє цього золота гідності. І Бог допускає ці страдання. В Завєті Ветхому, в законі було написано, все, що піддається вогню для переплавки, проведи через огонь. Через огонь. Це дуже важливо. І Господь допускає різні випробування, щоб зміцнити нашу віру, щоб укріпити нашу віру. Ми читаємо в книзі Старого Заповіту і в Новому Заповіті про великих Божих мужів, які мали сильні випробування в своєму житті. І вони досягнули апогею, кульмінаційної точки, високої висоти перед Богом. Бог досягнув великої цілі ще на землі через них. Коли ми читаємо про Авраама, нагадно було, як Бог випробовував його віру і каже: «Я бачу, що ти є вірний». Ми коли читаємо за Йосипа, щоб досягнути престола фараона і стати господином Єгипту, розпоряджатися всім тим багатством, все в довіру війшли, скільки йому потрібно було перенести страждань. Бути випробуваним, і зрада братів, і зрада в'язниці, і був близько уже фараона, і обстановка така була. Нічим не можна було доказати правди. Все. Жінка фараона одежу показала і неправду сказала, і оказався в в'язниці. Скільки треба було вистрадати далеко від батьківського дому. І ви знаєте, Бог досягнув цілі своєї. Йосиф зрозумів ціль Божу. І братам своїм відкрився, сказав: «Це не ви мене продали, обіди не було братів». Як відкрився братам, то сказав: «Я вас, брат Йосиф, не розжуріться, не плачте». Він сказав, що виразив свою любов до них і з любові плакав. І каже: «Це не ви мене продали, це Бог мене послав сюди». І щоб досягнути Бог. Як Господь працював над тими юнаками, які були в Вавилоні, щоб ім'я Господнє прозвучало, щоб не ідолу тому поклонялися, а Богу живому. Бог захистив їх. Скільки треба було пройти, яку велику школу Даниїлу треба було пройти. В той момент, коли була заборона не звертатися ні до людини, ні до якого іншого імені, до Бога, а він відкривав вікна в сторону Єрусалиму і тричі молився до Господа. Скільки треба було пережити, коли був вкинутий в той рів, там, де льви, але Бог його зберіг. Ми переходимо на мову Нового Заповіту.
Апостол Павел також мав дуже багато страждань, про що він пише в своєму житті. Фізичних, духовних. Він казав, діти мої, за которых як в муках рождення, за родних по плоті ізраїльтян, він настільки вболівав. Він казав, їм належить обітування, оцей закон. І каже, найбільша скорб для мене, це за братів моїх, родних мені по плоті, тобто ізраїльтян, а проповідував язичникам. І щоб Господь досягнув слави. Ми йдемо до закінчення нашого зібрання. Вся ціль праці Святого Духа в новозавітній церкві сьогодні, щоб в нас відобразити Сина Божого Ісуса Христа. І Бог допускає різні випробовування через горніло страдання, через унічиження, через різні скорбі, через труднощі, через фізичні страдання, через духовні страждання, щоб нас преобразити в образ Сина свого Ісуса Христа, щоб були подібні до них. Легко приймати різні випробування від ворога, від ненависника. Давид каже, ти, котрий був для мене, тоже, що я, з котрим ходили в дом Божий, і бесіди іскренні розділяли. Каже, а цього я не міг перенести. Бог допускає різні випробування з єдиною ціллю, щоб ми були способні доказати нашу віру нашими ділами. Адже Яков пише в посланні, що віра без діл, вона мертва сама по собі, і вона неспроможна спасти людину. А Петро каже, що ви прилагає к цьому все старання, покажіть вірі. Муд і розумін, хто із вас, докажи це на самом ділі добрим поведінням, з мудрою кротістю. Хай Господь допоможе нам, щоб нам жити, поступати згідно Божого Слова і бути способним, щоб по правді, як було сказано, жити, щоб коли Господнє Слово досягнуло і очистило нас від гріховних пороків, і якщо цього є мало, тому що наша гріховна природа по своїй гріховній наклонці рветься до гріху, нравиться, що в світі церков стремиться сьогодні, щоб йти в ногу, такий вислів є. Але воля Божа є наше освячення. Освячення від окремлення, від межування. Ви знаєте, я недавно на одному похороні почув одні слова, вони мене сильно так заставили над дечим думати. Один брат сказав, і ті слова сильно прозвучали, що трудно розібратися. Це хор співає псалом, то всюди слышно македонський крик «Дайте світ». І час, який ми живемо, не мов би змішалося темрява з світлом. Багато людей не можуть зрозуміти, де правда, да? Не можуть зрозуміти. Є люди зневірилися. Але є правда у Бога, єдина правда. Світло з темрявою змішатись ніколи не може. Ну нема такого положення. Там, де світло, нема темряви. Так як не може рідина, вода, скажімо, змішатися з оливою, з якимись маслами. Як би ви не робили, що би не робили, чуть постоє, воно відокремиться. Несумісно Божому Слові поклоніння Богові і Ваалові, іти в ногу світом і вважатися членом церкви. Немає нічого спільного, є чітка, конкретна межа між світом церквою, між світлом і темрявою, між ідолом і святим вічним Богом. І ціль Господня, в наші дні возвіщається Слово Боже. Ми приходимо для цього в зібрання, щоб нас перше навчити, щоб ми зрозуміли. Друге, щоб ми були спроможні всі зусилля наші, старання наші употребляти в повсякденному нашому житті, щоб те, що ми научені знаємо, його перетворити в життя, да? Його втілити в життя в українському. Тобто доказати на самому ділі, нашу віру підтвердити ділами. Лиш тільки ця віра способна дати спасіння людині.
то, що було сказано, не обманюватись, Бог поругає, не буває. Що посіє чоловік, то і пожнет. Хай Господь допоможе нам, щоб ми духовно зростали, преобразалися в образ Сина Божого, Ісуса Христа, і були подібні до Нього, бо Він є святий. І прийде за святим народом, за церковою, яку Він відкупив ціною власних страждань, святої пролитої крові. Перед нами тиждень, наступну неділю буде звершуватися вечеря Господня. І ми, члени церкви, стремимось до того, щоб участвувати, бо воля Божа є в тому. Ми будемо засвідчувати, що ми поєднуємося з Ним в самим святішим, ціннішим, самим піднесеним. Це ми приєднуємося до Його тіла і до Його святої крові. І тут грає роль віра наша. Хай Господь допоможе нам, і воля Божа хай звершається, і хай ми співаємо один псалом. І якщо нужно, плав в огне, щоб грех на самом дне був утолен, удален совсем во мне. Хай воля Бо Його святая совершається в народі Його, вона є наше освящення, а ми, схиляючи коліна, в молитві йдемо до Господа. Амінь.